ості, згадуючи ті роки, у кожного виникають свої асоціації. Хтось одразу додає ліхіє і з полегшенням зітхає, що ті кризові роки вже позаду. Але для більшості це дитинство та юність, живе спілкування замість інтернету, шалена мода, яскравий макіяж і, звісно ж, крута музика. Для того, щоб зануритись в атмосферу саме таких 90-х, ми завітали на диско. Кавер-шоу «Дискотека 90-х» вже рік збирає аншлаги та викликає резонанс у нашому місті. Жива музика, діджей, яскраві танці та запальні хіти. У захваті всі – ведучі музиканти та, звісно ж, відвідувачі. На диско 90-х йдуть за драйвовими емоціями та приємними спогадами. Молодость, веселье. Що сьогодні взагалі очікуєте отримати від сьогоднішнього диско? Ви в перший раз на такому заході чи ні? В принципі, на 90-х, да. Буде весело, потанцюємо. Ми вже зайняли місця такі вакантні під сценою, так, щоб бути ближче до музикантів. Поки не виганяються сцени. Розкажіть, чому сьогодні вирішили завітати на дискотеку? Ви знали про цей захід, мабуть, готувалися, видно з вашого образу. Так, ми готувалися до цього заходу. Ми виграли на телеканалі «Центральному» квиточки. У нас 23 січня була річниця нашого весілля. Нам було 27 років, і я хотіла зробити для чоловіка сюрприз. Якщо 27 років, все ж ви, виходить, одружилися в 90-х? В 93-му році, так. Тобто для вас це знаковий період. Так, це наша молодість. Це наша сфера, це наше життя. Нарешті я знайшла людину, яка сьогодні витримала дрес-код, прийшла в образі надзвичайно яскрава. Леночка, привіт! Привіт! Розкажи, будь ласка, з якими емоціями сьогодні прийшла, що сьогодні очікуєш, хочеш потанцювати, поспівати взагалі, що очікуєш? Емоції класні, хочеться вспомнити своє дитинство, свою школу, всі наші пісні, які ми любимо, вспомнити образ, наконец-то. Синя підводка Ruby Rose, помада з блеском, яркі цвіта, бешені малинові, все осталось, треба було вспомнити, витягнути все. Дуже круто, дуже яскраво, ну, мені подобається. Трішки про улюблені пісні. От ти сказала, що асоціюється там зі шкільними роками. Який улюблений гурт з 90-х? Яку пісню сьогодні хочеш почути найбільше? Іванушки, звісно, та Поліни Пух, жара, іюнь. І Алєхрова, младший лейтенант. Всі ж плакали тоді, плакали. Зустріли нашого колегу Олександра. Привіт. Привіт. Скажи, зачекай, будь ласка, тебе щось тут. Ну як же без цих фішечок нікуди. Ти сьогодні будеш демонструвати свої фішки на дискотеці 90-х? Так, я буду демонструвати мистецтво мікромагії. Так. Так. Це ось такі фішки. Наприклад, якщо ми беремо кульку в одній руці, залишаємо її в другій, то вона завжди буде в іншій руці. Клас. Це я залишу собі. Фокус не ходить, дивіться, от обдурить, як 90-ті, крути на персточки, там, да, матус. Йому дали свободу, можна не просто делать так, что смотрите, раз, два, три, телефона нет. Обычно нужно отдавать, а сегодня кавер-шоу диско 90-х, все, что насобирал, все унесет домой. Сьогодні співають разом з нами не тільки наші солісти, але й співають гості, які прийшли підтримати нас, поздоровити. Це відомі співаки, виконавці нашого міста, які будуть співати пісні 90-х, які... Причому їх буде не один-два, їх буде настільки багато, що це буде один великий сплошний сюрприз. Буде... Якраз Олександр підійшов. Так, приєднався. Відомі співаки через одного кажуть, боже, ми в таку авантюру цікаву, коротше кажучи, потрапили. Ми кажемо, супер. Супер авантюра и супер свято. Правда. Мы в этом состоянии были ровно год назад, когда в эту авантюру сами попадать начинали. Поэтому мы понимаем их ощущения, их чувства. Но сегодня аншлаг здесь, поэтому сегодня, я думаю, они почувствуют настоящую энергетику диско 90. Субтитры
соковиті біти, шалені танці та повне занурення в атмосферу. На святковому диско запалювали сцену і танцпол не лише професійні зірки, а й ведучі центрального каналу. Та Олександр в активності просто не лише зранку, але й ввечері. Привіт! Так, привіт! Так. Ще й вихідний. Так, це вихідний, але сьогодні для нас особливий вихідний, тому що наші друзі запросили нас. Ну як запросили? Напросилися, я нагадаю. В нашому ранковому ефірі у нас були в гостях Дмитро Башко та Євген Дуднік. І Аня тоді так просто ляпнула, а може ми заспіваємо? Ні, давай. Я не так. Я заспівала «Чужі губи», і вони кажуть, так може ви заспіваєте на статі? Да, ну, окей, точно. Давай. У всіх запитую, з чим асоціюються 90-ті роки? Що це для вас? Для когось дитинство, для когось юність? Що для вас є асоціацією з 90-х? 90-ті роки – це моє і дитинство, і початок юності, перші дискотеки, перші касети, які перемотували на олівці, там перші жувальні гумки, варіонки перші мені з Польщі привезла мама, юбка Мальвіна, ну все це асоціюється з 90-ми. Дуже круті роки і дуже класно їх сьогодні згадувати, не тільки сьогодні. Так, ну для мене це також юність, все те, що сказала Аня, окрім юбки Мальвіни, варіонки були, але оці лосін і юбок не було. Гурти «Технологія», «Кармен», «Руки вверх» і все можна таке інше. Можна просто сказати одним словом, «Союз-28», так. Наприклад, касета студія була. «Студія Союз», ну і так далі. Так.